Доброго вечора, в ефірі новини на Йо Миколаїв. В студії для вас працює Світлана Кльосова. Далі коротко про головні теми випуску. Резервісти 79-ї бригади відпрацьовують спуск з гвинтокрила. Поліція затримала чоловіка, який приніс у подарунок дівчині людський череп. Рятувальники провели рейд щодо запобігання пожеж у Кубуті. В 79-й окремій десантно-штурмовій бригаді навчання резервістів перейшли в активну фазу. Сьогодні група бійців десантувалася безпарашутним способом. Інша частина резерву займалася на полігоні. Оперативний резерв першої черги – це люди, які вже служили в лавах Збройних сил України у різних родах військ. Гвинтокрил Мі-8, висота близько 15 метрів. Задача – висадитись та зайняти позиції. Безпарашутне десантування відбувається на системі «Канат-1». У бою такі навички знадобляться, говорить 28-річний солдат Федір Качунюк. Чоловік служив у десанті, але на Львівщині. Дане десантування мені нагадало, що я десантувався з парашутом 10 років назад. Враження дуже хороші моїх товаришів, всі задоволені даним видом десантування. Зрозуміло, що було трохи страшно для першого разу, але другий раз було набагато краще. Вперше висадився з гвинтокрила у такий спосіб колишній боєць Національної гвардії України Руслан Клейменюк. Сьогодні в мене взагалі емоції море. Мені сподобалось. Було спочатку страшно, далі. Перший раз спустився, далі вже мені сподобалося, вже не так було страшно. Це більш морально тяжко, ніж фізично. Себе настроїв, спустився, все нормально. До зборів резерву 79-ї бригади загалом залучено понад 300 бійців. Вони з різних міст, різного віку, у різних званнях. Резерв розбили на групи. Поки одні опановують нові способи десантування, інші вправляються зі зброєю. Вогнова позиція 10 метрів попереду до бою. На даному начальному місці ми опрацьовуємо одноманітність прицілювання. Це такий немаловажний факт, що повинен кожен військовослужбовець знати для цього. Ми, як ви бачили, ставили пулю на ствол для того, щоб вони зробили м'який спуск. Мало хто розуміє, як правильно натискати на спусковий гачок, і ми це вчимо. Для чого це потрібно? Потрібно це для того, що є, всі військові знають, коли ми на один міліметр совуємо ствол, на 100 метрах це виходить великі дистанції. Серед резерву є люди з бойовим досвідом. Юрій з позивним «Цвіток» воював на сході країни у 2015 році. Чоловік каже, навчання та відточування військової справи зайвим не буває. Насправді то дуже класно, що от нам дають змогу хлопцям отак не забувати, згадувати, відчувати щось нове. І навіть порівнюючи свій досвід у сухопутних військах, потрапивши сюди, я дуже багато вивіз, ось уже треті збори, дуже багато чого нового дізнався насправді. Навіть ті речі, які здавалися абсолютно зрозумілими, але те саме поводження, як тримати той автомат, і все це по-іншому. І з кожним роком все це досконалюється, і то треба знати просто. Через несприятливі погодні умови стрільби перенесли. Вони відбудуться днями. Збори розпочались 15 жовтня, триватимуть до кінця місяця. Олександр Гордієнко, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв.
У Варварівці почав будівництво мережі водопостачання. Це перший етап реалізації проєкту зведення Дюкеру, який має забезпечити мікрорайон питною водою. Централізованого водопостачання тут ніколи не було. Олександр Сайковський з родиною живе в мікрорайоні Варварівка. Чоловік розповідає, тут постійна проблема з водою. У нього є колодязь, заповнення якого щомісяця коштує 350 гривень. Тому очікує введення в експлуатацію Дюкера – водомережі, прокладеною по дну Південного Бугу. Вже 21 століття, води у мікрорайоні нема. Вибачте, 15 майже тисяч жителів. Наприклад, моя родина завозить воду щомісяця, нам це коштує десь 350 гривень. Плюс вивести каналізацію теж раз на місяць, бо яма стара, викопати нову доволі дорого. Більше 4 тисяч гривень на сьогоднішній день. Отак, привезти воду і вивезти, це щомісяця моїй родині обходиться більше 700 гривень. Це дорого, я вважаю. У місті за це все платять значно дешевше. Ми сподіваємося на те, що в Варварівці вже скоро буде вода. Ігоря Гропотенка, який також живе в мікрорайоні Варварівка, більше хвилює питання водовідведення. Це замечательно, що Варварівку дають воду. Це чудово, що у Варварівці дають воду. А куди її дівати? Адже вона, випаровується трохи. А всю іншу воду куди дівати? Чому не вирішується питання комплексно? Я свого часу поставив запитання депутату міської ради Федору Панченко стосовно водовідведення, на що він мені відповів. Нас би не зрозуміли, якби ми почали робити очисні споруди, каналізацію, коли немає води. Тобто, ми спочатку робимо проблему, а потім будемо її успішно вирішувати. Треба розуміти, що глибина замерзання ґрунту по Миколаєву офіційно це 70 сантиметрів. Це мінімальна глибина, на яку відповідно потрібно закопати трубу. Каналізаційні труби прокладаються ще нижче. Відповідно, якщо ми проведемо водопровід, а потім зрозуміємо, що нам ще потрібна каналізація, то нам прийдеться все це зносити, прокладати каналізацію. Питання водовідведення вирішується паралельно будівництва водопостачання. Можливо, доведеться прокладати ще один дюкер, говорить директор комунального підприємства «Миколаївводоканал» Борис Дуденко. Наразі теж є завдання, ми працюємо над розробкою технічних параметрів та технічного завдання для проєктування мереж водовідведення, а також локальних очисних споруд або прокладки іще одного дюкера для того, щоб забрати стічні води. Наразі це питання опрацьовується. З огляду на календарний графік робіт, а це 20 місяців, в цьому році заплановані тільки роботи по будівництву мережі водопостачання. Це близько 7 кілометрів труб, які замкнуті в два кола. Фактично це одне коло з перемичкою, які прокладаються уздовж вулиці Очаківської, Урожайної тощо. На сьогоднішній день прокладено вже близько 2,5 кілометри, говорить директор департаменту житлово-комунального господарства Миколаївської міської ради Сергій Коренєв. Що таке дюкер? Дюкер – це дві лінії по 400 мм зі спеціального складу полімерного матеріалу під дном нашої річки вздовж Варварівського мосту. Фактично це дві труби. Так, дві труби, які на метр заглиблюються під твердий ґрунт нашої річки. Стовп води близько 12 метрів на фарватері, потім близько 7 метрів ілових наносів, далі починається твердий ґрунт і десь метр-півтора метру, в залежності від місця, буде покладатися труба під твердим ґрунтом методом глибинного буріння. Початок в районі, якщо ви знаєте, цей недобудований наш бізнес-центр, біля Варварівського мосту, і от в районі пляжу Прибої буде вихід цих двох труб. Але це вже наступний рік. Мер Миколаєва Олександр Сінкевич сьогодні взяв участь у засіданні Асоціації міст, що відбулось у Києві. Там планував звернутися до прем'єр-міністра України Олексія Гончарука щодо виділення з держбюджету грошей на ремонт Варварівського моста в Миколаєві, а також на будівництво дюкера через річку Південний Буг. У цей перехідний період міжвиборний нам було подано
питання щодо фінансування даного проєкту, в тому числі з Державного фонду регіонального розвитку, а також на субвенції, але, наскільки нам стало відомо, в бюджет цього року вони не попали. Тож ми будемо намагатися, аби це фінансування попало, бо це не просто об'єкт, який там стосується якихось там окремих територій, там, чи двора, чи мікрорайону, це ціла частина Заводського центрального району, яка сьогодні просто не має питної води. Якщо кошти не будуть виділені, будемо знаходити, намагатися гроші в місцевому бюджеті, хоча б частину, щоб потім підтягнути в перерозподіли бюджетних коштів там в державі посередині року, там, щоб нам знайшли недостатню кількість грошей, яку не вистачає для того, щоб завершити цей проєкт. Підрядник проєкту «Нове будівництво Дюкера через річку Південний Буг і магістральних мереж водопостачання мікрорайону Варварівка в місті Миколаєві» – миколаївське підприємство «ВІК Технології», з якими на 74 мільйони гривень у вересні 2019 року уклав угоду Департамент житлово-комунального господарства. Прокладення Дюкеру під водою планують розпочати наступного року, щойно дозволить погода. Ніна Булах, Ігор Чорний, Валентина Гурова. Новини на Суспільному. Миколаїв. Людський череп з розритого склепу на старому цвинтарі у подарунок коханій дівчині. Поліція затримала чоловіка, який поклав людські рештки у смітник на зупинці громадського транспорту. В ніч проти вівторка до заводського відділу поліції звернулась жінка. На порозі своєї квартири вона знайшла череп. Поряд з ним була записка, і з змісту цієї записки жінка зрозуміла, що його приніс знайомий, з яким були раніше стосунки. Вона про це повідомила поліцейським, і попередньо вони могли розуміти, де його шукати, з її розповіді, і знайшли його поблизу церкви на вулиці Садовій. Чоловік не заперечував. Складовище ніс два черепи. Для знайомої обрав світлий, другий викинув у смітник на зупинці громадського транспорту. Білий череп, да, я принес їй. Ну, в качестві чого? Донести свої мислі. Поиск правди. Дуже хочу узнати правду. Правоохоронці з'ясували, 27-річний миколаєвець мешкає на кладовищі. Кімнату облаштував собі в одному зі склепів. Довкола розклав черепи. Як ви відноситесь до того, щоб розворошити могилу? Це правильно? Зараз купить цілі. З цілею освобождення людських душ. Просто судьба мене привела. Знайдені людські кістки будуть направлені на експертизу. Йому інкримінують частину першу статті 297 Кримінального кодексу України. Це на руга над могилою або над місцями поховання. Відповідно до санкцій цієї статті йому загрожує до 3 років ув'язнення. Якщо правоохоронці з'ясують, що розрита могила має історичне значення, справу перекваліфікують. Нагадаємо, 21 жовтня на зупинці громадського транспорту на вулиці Садовій перехожі знайшли череп. Експертиза встановила – череп людський. Валентина Гурова, Ігор Чорний. Новини на Суспільному. Миколаїв. Слідчим управлінням Головного управління Нацполіції в Миколаївській області здійснюється досудове розслідування у кримінальному провадженні, відкритому 1 жовтня 2019 року. Поліція перевіряє причетність службових осіб «Південьбуд Миколаїв ЛТД» до привласнення грошей та причетність до цього чиновників облдержадміністрації. Йдеться про гроші, виділені на ремонт шахово-шашкового клубу імені Миколи Шелеста. Про це йдеться у відповіді на інформаційний запит кореспондентів Суспільного стосовно ремонту клубу. Андрій Пунін – тренер шахів. Працює у клубі 3 роки. Говорить, через тривалу реконструкцію будівлі кількість дітей, які займаються шахами, скоротилася. Не всі батьки можуть фінансувати маленьким спортсменам платні заняття та участь у змаганнях. Якщо у нас був централізований клуб, то люди знали, куди приходити і віддавати своїх дітей. Відповідно, вони приходили, був масовий набір. Не знаю, цифри важко сказати. Можливо, 100 людей приходило. Зараз, відповідно, треба шукати тренерів. Ніхто не знає, де який тренер, у якій він школі знаходиться, відповідно. Приходять одиниці. Якщо будівлю шахового клубу якнайшвидше не відновлять, то Миколаївщина втратить позиції у кількох вікових категоріях, каже Андрій Пунін. Маленьких шахістів, звісно, там йде цілий провал. Відповідно, це не здасться в знаки зараз, не дасться в знаки через рік.
16-річний Владислав Сидорика займається шахами за 11 років, 8 з яких у клубі. Минулого тижня взяв участь у чемпіонаті світу в Індії, отримав кількість очок, які дозволили отримати звання майстра міжнародного класу. Говорить, цей успіх скоріше виключення. Спортсмен змушений тренуватися за допомогою відеозв'язку, а це не найкращим чином впливає на професійний розвиток. Коли ремонт шахового клубу почав затягуватися, довелося шукати нове місце для продовження занять. Є шахіст. У нього певний рівень, скажімо, другий чи третій розряд. Він хоче прогресувати. І це дуже добре для такого шахіста. Ходити якраз на тренування наживо з тренером, а не безпосередньо займатися за допомогою інтернету. Тому що тоді учень краще сприймає весь процес тренування. Реконструкцію будівлі здійснює товариство з обмеженою відповідальністю «Південьбуд Миколаєва ЛТД». Роботи розпочали у жовтні минулого року. Вартість – 12 мільйонів 347 тисяч гривень. Олексій Чечелєв, виконроб, розповідає про вже виконану частину замовлення. У проєкті було зміцнення фундаменту зовні та зсередини. Тобто роботи передбачались, повністю прокопувалися донизу фундаменту, до основи. Потім робився підкоп, закладалася арматура. Роботи за проєктом повинні були виконуватися ділянками, так як не можна цілком оголювати фундаменти. Будівля обвалиться, так як кладка на вапні та глині – стара кладка. Тобто ці роботи були виконані нами наприкінці минулого року. Цьогоріч перші 7 місяців реконструкцію здійснювали повільніше. Олексій Чечелєв пояснює цей факт припиненням фінансування. Відповідно, виконати роботи у строк, а це 31 грудня 2019 року, підрядник не може. Тому що, по-перше, роботи мають бути виконані якісно. По-друге, було витрачено часу майже 8 місяців. До речі, якби у липні нам не дали фінансування, я готував докладу на ім'я нашого директора про те, що якщо не буде достатньо фінансів, то продовжувати роботу, пов'язані з демонтажем покрівлі і зовнішньої роботи, ми не зможемо. Просто потрібно буде консервувати будівництво. У договорі між замовником послуг, управлінням капітального будівництва Миколаївської обласної державної адміністрації та підрядною організацією визначено графік виплат, згідно якого здійснювалося фінансування, говорить голова обласної ради Вікторія Москаленко. Гроші надходили своєчасно, а фірма не повідомляла про те, що не встигає завершити роботи до кінця 2019 року. Строк виконання робіт 31 грудня 2019 року. Цей строк сьогодні не змінений жодною сторін. Нема жодних письмових пропозицій щодо змін умов договору в плані строку. Додаткова угода була укладена в червні місяці, в липні місяці щодо зміни предмету ціни договору, тому що були довиділені гроші 16 травня 2019 року. Тобто ціна договору була збільшена за рахунок того, що вся сума виділена обласною радою на будівництво, але строк будівництва не змінений. Підрядна організація умисно сповільнює хід будівництва, каже Вікторія Москаленко. Затримки в будівництві пов'язані з тим, що підрядник не виконує свої вимоги до графіку виконання будівельних робіт, і на об'єкті знаходяться то взагалі людей не було на об'єкті, то знаходяться 2-3 людини на об'єкті. Виконроб Олексій Чечелєв говорить, враховуючи обставини, що склалися з фінансуванням, а також наявність робіт, які не передбачені проєктом будівництва, термін завершення реконструкції передбачити нелегко. Там роботи, скажімо, не фондоємні, але працеємні. Тобто ці роботи треба виконати обов'язково. Тому прогноз ще раз щодо строків. Якщо ми чесні та відверті люди, то 8 місяців, які у нас забрали, додайте нам ці 8 місяців, я думаю, що це літо наступного року, і ми здаємо спокійно і з гордістю нормально наш прекрасний шаховий клуб. За словами Вікторії Москаленко, від підрядника очікує виконання умов договору у повному обсязі. У разі невиконання робіт у зазначений термін, голова обласної ради звертатиметься до суду. Володимир Степанов, Юлія Кускова, Василь Філімон. Новини на Суспільному. Миколаїв. Ми намагалися зв'язатися з профільним заступником голови облдержадміністрації Валентином Гайдаржи, аби дізнатися позицію обласної адміністрації як замовника робіт. Часу, аби зустрітися з кореспондентами Суспільного, посадовець не знайшов. З початку року на Миколаївщині зареєстровано 2372 пожежі, з них 816 – в житлі.
Тому сьогодні миколаївські рятувальники нагадали жителям Інгульського та Корабельного районів міста, як запобігти пожежам у побуті. Не залишайте газові прилади без нагляду над газовою плитою. Не сушіть білизну. Не сушите білизну над газовою плитою. Не сушите? Ні. Газову плиту не лишайте без нагляду. Наприклад, там греється, не оставляйте собі. Ні. Грубки, каміни, печі та котли. Фахівці Державної служби з надзвичайних ситуацій розповіли господарям осель про необхідність перевірки справності опалювальних приладів до сезону холодів. Гарячі треба нагрівати, правильно? От гарячі воді, то щоб хоча б полметра, щоб тут було, хорошо? Діма, смотри, за цю розетку взагалі треба присмотрити, хорошо? По можливості взагалі її не використовувати. На плиті нічого не оставляти, щоб нічого не горіло, коли ви пішли в магазин, наприклад, а у вас десь горить. Где-то далеко в магазине, не напротив? Ну, я понял. Ну, смотрите, приглядывайте за ним. Не греться, за счет вот этой вот плиты не греться. Да, Боже, не оставляйте, и тут, чтобы было тепло, вы тут не оставляйте, хорошо? Нет. Допомагав рятувальникам соціальні працівники районів. Переважна кількість проінформованих людей похилого віку. Довели до уваги громадян основні вимоги щодо належного протипожежного стану в домівках. Розповіли їм про всі правила протипожежної безпеки. Усього відвідали 27 домівок. Розповіли їм про правила використання пічного опалення, електронагрівальних приладів, заборону куріння у ліжку. Роздали научну агітацію листівки із зазначеним номером служби порятунку 101. Рятувальники та соціальні працівники проінформували 56 людей. Сьогодні миколаївський зоопарк поповнився самцем сніжного барсу на ім'я Тіксі. Тварині 2 роки. Тіксі привезли з французького зоологічного та ботанічного парку Мюлхаус. Барса передали за рішенням координаторки Емми Нігрен в рамках міжнародної програми розведення сніжних барсів у Європі. В миколаївському зоопарку є доросла самка. Співробітники зоопарку сподіваються на створення сніжними барсами потомства. Тіксі вже помістили до вольєру. Про це повідомляється на офіційному сайті миколаївського зоопарку. На цьому наш випуск завершено. Бажаю вам гарного вечора.